В рамках серії сюжетів про життя територіальних громад після об'єднання сьогодні ми завітали до однієї з найбільших громад в Закарпатській області. Міжгірська ОТГ об'єднала в собі аж 22 населені пункти з адміністративним центром у селищі міського типу Міжгір'я. Міжгірська об'єднана територіальна громада утворилася у 2020 році і стала однією з найбільших у Закарпатській області. Чисельність населення громади становить 24 896 осіб. Тут функціонують 24 заклади, що надають медичну допомогу, амбулаторії і ФАПи в селах у задовільному стані. Приміщення потребують косметичного ремонту та усучаснення. Більш спеціалізовану медичну допомогу місцеві можуть отримати в поліклінічному відділенні комунального некомерційного підприємства Міжгірська районна лікарня. Ми приймаємо абсолютно всіх людей, в основному з електронними направленнями, від сімейних лікарів. Ну, так сталося, що у нас третій поверх є і сімейна медицина, тут зразу рядом. Тобто це сімейна медицина міжгірської дільниці, бо інші вони по дільницях. Лікарів у нас практично всіх спеціальностей, бо це є другий рівень, тому спеціальності є, починаючи, бо є в нас і терапевтичний прийом, пульмонолог, уролог, хірург, травматолог, отоларинголог, ендокринолог, офтальмолог, невропатолог. Є в нас окремо відділення профілактичних медичних оглядів, воно на платній основі, там же ж є в нас, де оплачують за проходження. Це, да, і жіноча консультація відповідно з цим. Працюємо ми повний робочий день, але в карантині. На Міжгірщині активно триває вакцинація. 4 види вакцин – CoronaVac, Pfizer, AstraZeneca, які сьогодні отримали Moderna. Приїжджають до нас із різних районів. Хто хоче, тільки щоб мали сімейного лікаря, щоб були зареєстровані, ми вакцинуємо і зразу вже видаємо сертифікат. Вакциную, півгодинки людина у мене чекає, за той час я ввожу в комп'ютер, підписую у своєї лікарки, головного лікаря, і людина може собі їхати. То, що наші люди тепер столкнулися з такою проблемою, дуже багато в санаторії людей приїхало віддихати з різних куточків країн, вони не могли взяти білет на поїзд, того, що не було у них вакцинації. Вони приходили до нас, ми їх вакцинували і видавали сертифікати на наступний день. Навчальні заклади в громаді функціонують у звичайному режимі. Після створення громад половина закладів освіти попереднього Міжгірського району залишилася в нашій громаді, тобто більшість. І фактично з моменту поділу на громади ми не відчули якихось, ну, маю на увазі, змін в роботі закладу. Ми як працювали, так і працюємо у звичному режимі. Змінилось керівництво безпосередньо. Ну, я думаю, що утворення громад піде на користь, бо як-не-як конкретний керівник буде вболівати за свою громаду, а народ з нього буде питати, безперечно. Буде. Я думаю, що це піде тільки на покращення. Опалювальний сезон у школах та садочках почали вчасно, у класах тепло. Наш заклад найбільший в громаді. Навчається в нас 860 учнів, база досить в нас велика, 3 навчальні корпуси, окремо спортивний зал, відкриття якого буде після реконструкції найближчим часом. Що школа велика, зовнішніх вбиральних вже немає, тільки внутрішні, у всіх корпусах є внутрішні. Правда, безперечно, на таку кількість їх поки що замало, є в планах добудова майже в кожному корпусі вбиралень, щоб дійсно вони відповідали вимогам санітарним і по кількості на кількість дітей. Перші та п'яті класи проходять навчання за програмою НУШ. Дуже хороші в нас тепер умови, дуже тепла школа, кабінет настільки теплий, що я навіть відкриваю деколи вікно, настільки тепло. Умови всі є, екран є, телевізор є, ноутбук є, нові комп'ютери, можна з ними працювати. Одним словом, все є для хорошого навчання і викладання. Основний компонент – то є спілкування, комунікація. Діти вранці приходять, спілкуються, багато приділяється уваги і саме спілкуванню. Не просто там навчанню, набору якихось
певних сум знань, а в основному спілкування йде. Хороша школа українська, нова. Ну і продовжуємо далі 5 клас, тепер у нас пішов із нової української школи. Ми проходимо курси спеціальні для того, щоб ми мали змогу викладати у новій українській школі. Садочки у громаді теж функціонують у звичному режимі. Будівлі, мабуть, більше як 100 років, але садочок почав тут працювати 62-го року. У 2003 році був проведений капітальний ремонт будівлі, де добудована музична зала, музично-фізична зала, де діткам дуже цікаво займатися і фізкультурою, і всі свята розваги, ігри ми проводимо там. Забезпечує нас Міжгірська селищна рада. Ми вдячні Василю Михайловичу, що він турбується про всі наші садочки. Ми забезпечені буквально всім. Всього на території громади функціонує 6 самостійних дошкільних навчальних закладів. Інші садочки, зокрема в селах, приєднані до шкіл, адже дітей там менше і це більш вигідно для бюджету. В громаді 6 садочків на території Міжгір'я, 6 садочків, а решта зроблені НВК, ну, сільські садочки, ну, але вони приєднані до школи, вони НВК. Зараз 55 дітей у нас. Садочку. Ну, а по нормі 40 дітей має бути, а в нас 55 дітей. Культурне життя в громаді теж на хорошому рівні. Функціонують бібліотеки і будинки культури. На території нашої громади працює 15 бібліотек, 2 районні і 13 сільських бібліотек філій. Бібліотеки працюють в звичайному режимі. У нас зараз за програмою Українського інституту книги надійшло 600 книг. 600 книг як на дорослу бібліотеку, так і на дитячу. На 12 тисяч підписано періодичних видань. Потужний книжковий фонд. Років 2 тому, а може 3, в нас закуповувалося до тендерної суми на 100 тисяч, на 50 тисяч книжок. У нас є Гаррі Поттер, у нас є всі сучасні письменники. Дуже добре тепер у дорослого читача користується попитом Андрій Кукутюха. Дуже гарно читається. Ну і багато всіх авторів. Бібліотека має і своїх постійних читачів. Тут є читальний зал та абонемент, тож читачі різної вікової категорії зможуть знайти щось для душі. Я обираю завжди енциклопедії, тому що я люблю дуже тварин. Та про всіх тварин я читаю дуже много. Гуртки діють переважно при школах. Оскільки школа велика, є багато гуртків різного профілю. Зараз з введенням дії спортивного залу зросте кількість гуртків на фізкультуру і спорт. Умови надзвичайно чудові будуть. Тобто школа працює. Одним з основних питань кожної громади є інфраструктура. Дороги тут потребують різного роду ремонтних робіт. Дороги, як би ви оцінили стан доріг, власне? Порівняно з тим, що було, 50 на 50. 70. Є і більше. Рахуйте, в самому центрі дороги не є. Ну, це залежить від державних коштів, бо треба тягнути водогін, який проходить по центральній трасі. Комунікації треба переробити, каналізацію, воду треба переробити. Сміттєве питання є одним з найпроблемніших у громаді. Побутові відходи тут вивозять вчасно. На території громади є власне сміттєзвалище. Місто прибирають. Однак узбіччя доріг у сільській місцевості вкрите сміттям, забруднені річки. Застати голову громади на робочому місці цього дня ми, на жаль, не змогли. Тому поспілкуватися з ним нам так і не вдалося. Тож життя громади спробуємо оцінити виключно зі слів місцевих мешканців і власних спостережень.